Помер захисник України, солдат Сірков Ігор В'ячеславович, 1973 року народження. Проживав у місті Кременчук, був одружений, мав доньку. Навчався в загальноосвітній школі номер 5 та закінчив ПТУ номер 20. Проходив військову службу за контрактом з 14 травня 2021 року. Приймав участь в антитерористичній операції. Займав посаду водія зенітно-кулеметного відділення, зенітно-кулеметного батальйону. Помер 3 лютого в місті Львів. Мав статус учасника бойових дій. Ми з ним познайомилися в 15-му році, коли була створена спілка ветеранів учасників АТО Кременчука. Я там була секретарем, допомагала хлопцям вирішувати їхні питання соціальні, побутові, домашні, військові. З тих пір ми завжди разом були, як ми друзі, вона мене завжди казав сестричка. І постійно були на зв'язочку, і останній він приходив до мене на лікування, дуже багато з ним говорили. Знаєте, його останні слова були, коли на останній зустрічі він казав, що мені саме основне, як я стану перед хлопцями там, на тому світі. І я повинна зробити все до останнього кінця, щоб мені там перед ними не було стидно. Він був справжнім патріотом своєї батьківщини. Він ніколи не рахувався з тим, що незрушима, в нього їх ніколи не було, тому що все, що він отримував, він купляв хлопцям, він відправляв хлопцям, він допомагав. Якщо в нього вже не було сил воювати, він завжди казав, що мені потрібно їм відправити все, що ближче до перемоги. Він запам'ятався для нас як гарним другом. Я вам скажу одне, що кожен кременчужанин, який у нас є, він в місті, навіки залишиться відкарне та пам'ять. А пам'ять тим, що кожній до повномасштабної війни він був у нас таким справним козаком, де кожен підходив і робив з ним фото. Пам'ятаєте, мабуть, я гадаю, що кожен підніме ці фото козака в карнета і скаже йому царство небесне. Мені здається, що його знав не тільки я, мені здається, що його знало все місто. Це була людина дуже світла. Людина, коли він приходив, як сонечко сяяло, він приходив до нас, він приходив на офіс, де дівчата плели сітки. Він приносив дуже багато позитиву. І цей позитив зараз залишиться з нами, і ми сподіваємося, що ми будемо нести його далі. А знайомими були вже давно. Це ще з 15-го року, як я повернувся з АТО, і ми познайомились ще в департаменті, коли ми створювали центр адаптації для військовослужбовців, повернувшись з АТО, ось тоді там ми зустрілися з Корнетом. Там ми виїжджали, там ми проводили тренінги психологічні, там було все. На зараз його немає. Але я завжди кажу, солдат гине двічі. Перший раз він гине, коли його вбивають, чи коли він вмирає від цієї війни, а другий раз, коли ми забуваємо про нього. Друга смерть страшна. Тому ми зробимо все, щоб він жив в наших серцях, в нашій пам'яті, щоб світ, який він нам ніс, щоб він залишився назавжди. А чому позивний «Корнет» у нього був? Чесно кажучи, не знаю. Та ми, мабуть, да, ще раніше ми з ним повибачаємо. Це ще було на цих, ми проводили різні реконструкції, і він тоді в козацькій формі, він же козаком був. А «Корнет», наскільки ми з ним спілкувалися, це ще йде з старих цих вишкіл, «Корнети», оці люди, які були, це зі старих традицій. Він от якраз був от тим «Корнетом», який, зараз може воно, але «Корнет» є «Корнет». Все ось так.